моя така думка. По-перше, якщо ми зібралися на сьогоднішній день тут і ми протестуємо, значить ми проти того. Під стінами Закарпатської митниці Державної фіскальної служби в Ужгороді сьогодні зібралися мітингувальники. Представники громади вимагали не допустити призначення Олександра Гаврилюка, котрий нещодавно пройшов стажування на посаду заступника начальника Закарпатської митниці. Одні це робили на вулиці з плакатами, інші ж направилися до заступника начальника Андрія Каращенка оголосити свої вимоги. За словами координатора акції, активіста Олександра Марусенка, вони не хочуть, аби Закарпатською митницею керував корупціонер. Ім'я Олександра Гаврилюка пов'язують з корупційними схемами на митниці. Заяви активістів прийняли та запевнили, жодного наказу на призначення Олександра Гаврилюка на керівну посаду в Закарпатській митниці не мають, а коментувати його причетність до корупції не будуть, доказів нема. Після переговорів мітинг швидко розійшовся, але обіцяли, якщо їх не почують, зберуться знову. Громада зібралася на сьогоднішній день у зв'язку із тим, що ми не згідні з тим, що якийсь прийде до нас в місто регулювати систему, яка є корупційною. Позиція громадськості однозначна, що такі одіозні особи, як Гаврилюк, не можуть працювати в Закарпатській митниці і взагалі в митниці, що закон має діяти нарешті на території України. Ми довели цю позицію до керівництва митниці, там нам обіцяли, що ця думка буде врахована. На цьому ми зараз подали звернення, вийшли до громадськості повідомити. Ми вважаємо, що сьогодні наша думка буде почута, і такі дії, які сьогодні відбуваються по призначенню таких одіозних осіб на керівні посади у Закарпатській митниці, вони будуть припинені. Пан Гаврилюк проходив стажування на посаді заступника начальника Закарпатської митниці ДФС. Тобто стажування – це ще не є призначення. Тобто, а яка подальша доля його, ну, я не хочу в цю, скажімо так, дискусію вступати, тому що я не володію даною інформацією.